Однією з важливих пропозицій від місії Кокса, які спільні були напрацьовані, полягає в зміні роботи Регламенту. Була проведена дуже важка робота і Апарату, і за участі Оксани Сироїд, і вже підготовлений законопроект, який змінює, фундаментально змінює Регламент роботи Верховної Ради України. Вже є законопроект. В середу, коли ми зустрічалися з головами груп і фракцій, ми, власне, домовились, що керівники груп і фракцій протягом тижня цей законопроект проговорять на фракціях з депутатами, і якщо всі групи і фракції або більшість дадуть позитив на ньому, я буду пропонувати, щоб ми невідкладно наступного пленарного тижня, а в нас буде два пленарних тижня, ми зможемо і за основу, і в цілому за скороченою процедурою прийняти, щоб ми невідкладно змогли поміняти роботу парламенту. В тому числі там передбачається набагато більш щільна дискусія з урядом по питаннях, які нас хвилюють. В питанні реформи парламенту і місії Кокса ми повинні бути швидкими, ефективними і дієвими.